Останнім часом у нас є біда з шпаклівкою, тому що немає якоїсь толкової і якісної. Взяли на пробу ось таку шпаклівку, якась Армікс. Перший раз ось таку бачу і чую, ніколи не чув, по типу мінеральна, по типу виробництво Львів. Фіг його знає, чи вона хороша. Зараз будемо пробувати, тестувати і заодно покажу, на яких це стінах все воно буде. Стіни штукатурені, одразу ось в такому стані. Можете бачити, да? Ніхто їх там не гладив, не вилизував і так далі. Ніхто нічого не старався. Кути, звісно, що є. Можу показати, які кути. А так, то стіни всі мають ось такі подряпини. Тому хочу просто подивитися, наскільки круто ляже ця шпаклівочка, наскільки круто вона має заповнити всі-усі нерівності і показати вам. Надіюся, що все чітко буде видно. Поки що товариш каже, що лягає досить круто. Одразу показую весь процес шпаклювання. З того, що я бачу, і зі слів товариша, що вона не тягнеться абсолютно. Тобто немає ніяких задірів на переходах. Далі. Як бачимо, просідання є, тобто всі-усі нерівності на стіні, вона просідає. Не знаю, як так показати, ось тут можете бачити, де є подряпини, де є ямочки, іде просідання. Перший шар наносимо так, щоб вона просто просіла в цьому всьому, даємо йому повністю висохнути, і далі будемо наносити ще два шари, так? Подивимося, один або два. Пройшло 15 хвилин, і вона вже, дивіться, ну майже сухесенька. Так, далі, дивіться, як у нас вона вже всілася. Тобто всі подряпини, які були, вона в них вже всілася. Тепер треба, щоб вона висохла, і на наступний день ми маємо нанести другий шар. Якщо другого шару буде мало, нанесемо ще третій. І далі жирафою покажу, як вона буде шліфуватися. Нанесли другий шар шпаклівки, він же повністю висох, показую, як всілася шпаклівка на другому шарі. І тим паче, дивіться, я її тру руками, хоч вона і мінеральна, але вона абсолютно не висипається, не витирається. Що вже вказує, що вона хороша. Покажу, як шпакльована стіна, наприклад, запам'ятайте ось в цьому місці. Дивіться, бачите? Товариш абсолютно не старався, тому що в нас є суперкрута жирафа, яка все це забере дуже легко і швидко. Дивимося на результат затертої стіни. Ось, будь ласка, те ж саме місце, що я вам показував. А тепер дивимося. Щось бачите? Особисто я нічого не бачу. Зашліфувалася просто ідеально. Я не знаю, як так показати. Ось моя рука, бачите? Камера навіть не може сфокусувати, настільки все ідеально чітко вийшло. Тобто шпаклівка дійсно, бляха, крутий варіант. Не за дорого ви отримуєте дійсно гарну якість пошпакльованої стіни. Висипається? Ану. Можеш їх протерти? Не висипається, тому що зазвичай мінеральна шпаклівочка, вона висипається, а ця ні. Не знаю, що вони туди додали, але шпаклівка досить міцна. Так що навіть підійде під шпалери, якісь такі тонесенькі.